Ой, заслуговує уваги подивитися, які барикади побудували мітингувальники. Тут такі цікаві надписи, адресовані, зокрема, нашому президенту. Як бачите, у виразах ніхто не церемониться. Барикади було побудовано сьогодні вночі, зранку їх відкрили для проходу людей, але на ніч знову вони будуть перекриті повністю, вийти або зайти буде дуже проблематично. Зараз тут нікого немає, всі на Майдані, але вночі тут були люди, стояли всю ніч на барикадах. Вночі кілька разів були ніби новини, чи як це назвати, що Беркут іде то звідти, то звідти. Коли були такі повідомлення, люди з Майдану просто переміщалися туди, звідки мав би прийти Беркут. Поки ще не прийшов.